У Нідерландах затримали двох російських шпигунів, які намагалися викрасти дані у справі отруєння Скрипалів. Обох вислали до Москви. Цю інформацію опублікували місцеве голландське та швейцарське видання з посиланням на власні джерела. Подробиць не повідомляють, пишуть лише, що сталося це на початку року. Росіяни прямували до Швейцарії, там вони збиралися здобути дані з лабораторії в місті Шпіц, яка, зокрема, розслідує хімічні атаки у Сирії, а також отруєння подвійного агента Сергія Скрипаля і його доньки нервово-паралітичною сполукою «Новичок» у Солсбері.